Це турнір під егідою Бучинського ліцею, Федерації футболу і спонсорської допомоги декількох наших бучинських підприємців. Щиро за що їм дякуємо. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу! Дорогі учасники турніру, організатори і спонсори, дякую Божому провідінню, що маю нагоду з вами тут бути, почати і поблагословити ваш турнір. Може, щоб цей турнір ви провели і наступні турніри з пам'яттю на Бога, чесно і порядно. За це буду просити Бога сьогодні, і хай Господь благословить. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Починаючи від Все, вам побігати, виграти. Пару років назад були ігри, теж ганяли, бігали. Зараз більше інтернету, більше жуйок, кафе. Тоді було інакше трошки. Більше футбол грали, турніки і так далі. Все було. Так що вам спортивної злості, все культурно, щоб там холодно, розумієте, щоб десь не травмували. І пам'ятайте, що не перше місце головне, а лучше. ЗОЖ номер 2, ЗОЖ номер 3. Наступна гра. Грає гімназія проти ліцею. Хто є організатором цього турніру? Спільно директор ліцею Галина Омеляніна Михайлів, батьківський комітет ліцею. Я представляю в даному моменті і завдяки основному спонсору, це Михайлу Адамовичу, який любить дітей і все це робиться для дітей. Присвятили цей турнір сьогодні до великого свята Архангела Михаїла, архістратига, до якого долучилося ще декілька спонсорів, які будуть перелічені у газеті «Нова доба». Гац Петро Іванович, Маліновський Роман Йосипович, Сличенюк Михайло Ярославович, Бабала Василь Васильович, Савчук Ігор Семенович, Білінський Роман, які теж долучаються до подібних справ. І рахую, що це є дороге, бо це все для наших дітей. Михайло Адамович також підтримує. Я вдячний, власне, що ще на терені Бучаччини є такі люди, які беруться, бо головне це вміти організувати так. А діло спонсорів, меценатів відгукнутися і підтримати такі благородні почини. Тобто я завжди пам'ятаю, як то було приємно, переношу себе в десь то далеке юнацьке життя. Як то було і тому радий. Я думаю, що в Бучині взагалі багато таких підприємств є, які і мається на увазі і меценатів, і підприємців, і всіх, які відгукуються, допомагають і на різні події. Десь це приємно, що такий рух є започаткований. В Бучині також є велика і футбольна традиція. Звичайно, якщо згадати ті часи, де Бучицький колос гримів, дзвенів, і в такому провінційному містечку, де в неділю немає куди вийти, а стадіон заповнені були, просто провести тих 2 години часу, зустріти, відвести душу, зустріти десь колегів, обговорити питання, порадіти, це такі корисні речі. Сьогоднішній турнір – це не є акція одноразова? Я думаю, що не одноразова акція, бо, наскільки я знаю, пана Євгена, він десь опікується тими молодшими групами футбольними. Якщо взяти від Покрови минулого року до сьогодні, до Михаїла, то це вже п'ятий турнір. Це ми були в Закарпатті, Колочава, наші діти зайняли перше місце. Це ми були в Тернополі, це ми приймали у себе перед Покровою.
були в коробці і зараз Бучич. Уже сьогодні Бучицьке дербі. 5 команд. Я думаю, що сьогодні ми будемо благословити пана Югена, і він з тої юнацької, можливо, і переросте в організацію більш дорослу, якусь там війде в засновники. Ми любимо футбол, самі грали, і, звичайно, її підтримуємо. Я радий підкреслити, що сьогодні біля нас керівник, який вже 26 років керує великим промисловим підприємством, і він серед сьогодні, серед основних організаторів такого турніру. Дякую.